Вітаю усіх слухачів Українського радіо. Для вас у студії працює журналістка Суспільного Поділля Інна Ніколаєва. Сьогодні у нашому етері стартує спільний проєкт Хмельницького, Чорнівців, Тернополя та Івано-Франківська. 33 придністерські громади саме цих чотирьох областей 14 липня у селі Михальче Коломийського району зібрались на форум і підписали договір про міжмуніципальне співробітництво. Громади домовились спільно розвивати туристичний потенціал Дністровського каньйону. Отже, упродовж 6 тижнів, щосереди, орієнтовно о 12:20, разом із експертами ми будемо обговорювати, як створити конкурентно здатний туристичний продукт, збільшити кількість туристів, залучити кошти громади, побудувати комфортну інфраструктуру для відпочинку і при цьому зберегти природну спадщину Дністра. Нині працюємо спільно із суспільним мовником «Буковина». У Чернівецькій студії вітаю свою колегу Інну Стефанець. Інно, добрий день. Вітання. У першому випуску нашого радійного проєкту ви дізнаєтеся, як саме відбувалось підписання договору про співробітництво, які уже наявні напрацювання та які перспективи відкриються перед громадами Дністра. Саме для цього я запросила до студії Українського радіо «Буковина» Віктора Лащака, менеджера з регіонального розвитку Агенції регіонального розвитку Чернівецької області, доктора економічних наук. Віктор, здравствуйте. Доброго дня. Також ми почуємо коментарі експертів та експерток від колег із Івано-Франківська і Тернополя. Хмельницький, а хто сьогодні у вас присутній у студії? У нас у студії Катерина Савчук, директорка Агенції регіонального розвитку Хмельницької області. Моє вітання, пані Катерино. Вітаю вас. Для початку згадаємо, як відбувалось підписання міжмуніципального договору про співробітництво. Ініціатором проведення форуму придністерських громад була Городенківська громада Івано-Франківська. Далі розповідає виконавчий директор Агенції розвитку територіальних громад Прикарпаття Ігор Мельничук. З ним поспілкувалась наша колега із Суспільного Карпати Світлана Усатюк. Громада, вона велика, Городенківська, так, але якихось унікальних речей це треба було пошукати, і одне з них – це Дністровський каньйон. Ми як почали досліджувати сам каньйон, то на його території, там на лівому, на правому березі, знаходяться 33 територіальні громади з Хмельницької, Чернівецької, Івано-Франківської, Тернопільської областей. Направду, це є такий сильний об'єкт, який може стати туристичним магнітом. От, власне, навколо туризму і була сформована вся ідея цього договору. І 14 липня у селі Михальчі 33 громади з чотирьох регіонів підписали найбільший в Україні договір міжмуніципального співробітництва. Цей договір був зареєстрований в Міністерстві розвитку громад та територій України, зокрема на зустрічі з міністром, на якій я був присутній. Вони очікують від громади і міністерство, і агенції, бо окрім громад, на зустрічі в Михальчі також були агенції з регіонального розвитку, зокрема от наша агенція, в Чернівцях це є АРР, в Хмельницькому, в Тернополі, агенції, які мають нести супровід реалізації цього проєкту, бо голови підписали, але роботою треба займатися. І також поряд з підписаним договором була проголошена резолюція, на якій було напрацьовані ряд кроків, які необхідно зробити для того, щоб договір був живий, дієвим і ефективним. Тому, власне, на плечі агенції лягає координація роботи всередині в областей. І одною з напрямків – це є спільна стратегія, спільна концепція, візія, бачення от, взагалі розвитку каньйону в перспективі там, до 2027 року. Які передумови? Зрозуміло, що території, які знаходяться на берегах річки Дністер, по каньйону, ці громади не є унікальними, і проблеми в них всіх, як і всіх решта. Значить, це безгрошів'я, вимивання людського капіталу, ці території, як правило, сільськогосподарські, де на обробіток ґрунту не потрібно людей, відповідно, ці люди мають їхати десь шукати кращу долю. А і ті села, вони знелюднюються, проблеми вже похідні, це з освітою, ненаповненість класів, недостатність місцевого фінансування і ряд інші, які тут так звані депресивні території. Тому їм треба шукати нові якісь сильні сторони своїх громад, диверсифікувати економіку на туризм і високоефективне агро. Ми в концепції десь бачимо три напрямки. Це є спортивно-рекреаційний туризм, тобто це є водні сплави, дельтапланеризм, повітроплавання, вело- і пішохідні маршрути. Сам каньйон, протяжність по ріці – це 245 кілометрів. Відповідно, кожна з цих громад може запропонувати свої культурно-мистецькі атракції. І третім пріоритетом – це екологія. Насправді, річка Дністер хоч є унікальною, але навіть сама система водовідведення, водопостачання там не організована. Тому, якщо говорити там мовою такою концептуальною, значить, треба, щоб турист приїхав не в сміття і не обов'язково
багно, а щоб там була чиста, хороша річка. І вона, поправду, може бути якби такою точкою там росту України, навіть Східної Європи. І з цим прицілом ми, значить, поїхали в міністерство. Міністерство договір зареєструвало, і тепер зараз робоча група, яка складається з 4 агенцій і представників регіону, напрацьовує стратегію, державну програму розвитку Дністровського каньйону і також інвестиційні проекти, які можуть стати такими ключовими для розвитку цих територій, спільні проекти. На скільки часу це розраховано? Тобто, коли цей проєкт буде уже готовий? Проєкт зафіксовано до 2027 року. Це є програмний період розвитку регіонів Європейського Союзу, і ми синхронно стараємося робити так. Ми зараз знаходимося на стадії планування, і тому потрібно грамотно скласти там технічні завдання на проєкти місцевого розвитку. Тому також будуть два, мабуть, періоди – це 22-й і 24-й роки, потім 25-й і 27-й. Нагадаю, журналістка Суспільного «Карпати» Світлана Усатюк спілкувалась із виконавчим директором Агенції розвитку територіальних громад Прикарпаття Ігорем Хмельничуком. Повертаємось до розмови у студію. У нас Катерина Савчук, директорка Агенції регіонального розвитку Хмельницької області. Пані Катерино, і до вас питання. Які придністерські громади, власне, Хмельниччини підписали договір? І чи це перша така спроба об'єднатися була? На Хмельниччині договір про міжмуніципальне співробітництво підписали всі 5 територіальних громад, які знаходяться навколо Дністра. Це Жванецька територіальна громада, Новоушицька територіальна громада, Староушицька, Слобідка-Кочевецька і Китайградська територіальна громада. Це не перша спроба ініціювати якусь програму державної підтримки для розвитку Дністра. Ми знайшли документи, які раніше були розроблені, але ця ініціатива далі якби не розвивалась. Тобто на рівні ідей і вона залишилася. Ми знаємо, що ще були, об'єднувались різні ініціативи, але наразі це найбільший договір в Україні, де, власне, об'єдналися 33 територіальні громади. А як загалом очільники громади сприйняли пропозицію підписати договір і реалізувати цей проєкт? Чи немає таких побоювань, що це все залишиться на стадії розмов або просто на папері? Я думаю, що завжди є і надія, і побоювання. Тобто те, що всі територіальні громади нашої області, які, власне, на території Дністра підписали цей договір про міжмуніципальне співробітництво, свідчить про велику заінтересованість. Звісно, є побоювання, що щось не спрацює, але, власне, це залежить від багатьох факторів, в тому числі від ініціативності не тільки голови громади, а й від ініціатив тих людей, які проживають на території кожної громади. Наскільки готові проекти? Чи взагалі є ці проекти? Чи знаємо, як ми розвивати, куди рухатись, в якому напрямку? Почули коментарі Ігоря Мельничука, що для розробки стратегії проєкту Агенції регіонального розвитку створили робочу групу. Вже є якісь певні напрацювання? Як ви загалом бачите співробітництво громад в рамках цього проєкту? Ну, так, Ігор Мельничук зазначив, що створена робоча група. Це по 3 представника від кожної області, які безпосередньо координують цю роботу і спілкуються між собою, і, власне, готують проєктні різні документи і комунікують з громадами. Це представники Агенції регіонального розвитку 4 областей, це представники обласних державних адміністрацій, це представники територіальних громад, також кожної області. Тобто ті всі люди, які більше все ж таки відповідають за комунікацію і координацію цього процесу. Ми вже напрацювали чернетку державної програми підтримки розвитку території Дністровського каньйону. І ми, власне, будемо збиратися в Чернівцях для обговорення чернетки цієї програми. Вже є певні напрацювання по розвитку певних туристичних маршрутів. Також будемо розглядати перелік проєктів, які запропонували громади реалізовувати в першу чергу, і будемо дивитися, які є об'єднуючі проекти і які готові в першу чергу для реалізації, тому що потрібно балансувати різні напрямки розвитку цих територіальних громад. Коли ми говоримо про розвиток Дністровського каньйону і розвиток туризму, то ми не маємо опустити збалансований розвиток території. Тобто це тут не тільки розвиток туристичної інфраструктури, а також і покращення життя людей, покращення соціальної інфраструктури, спортивної інфраструктури. Тобто такої, щоб забезпечити якісне і комфортне проживання людей на цих територіях. І, власне, економічний розвиток в якихось супутніх галузях, не тільки в туристичній сфері. А якщо говорити про розвиток туризму, які туристичні атракції можуть запропонувати придністерські громади Хмельниччини?
це можуть бути спільні туристичні маршрути абсолютно різні. Водні, пішохідні, веломаршрути. Також є, розвиваються парапленарізм, наприклад, на території Бакоти. Це можуть бути різноманітні фестивалі, акції, різноманітні заходи, які от будуть приваблювати туристів на своїй території. Так само ми працюємо над розробкою якихось спільних туристичних маршрутів, які стосуються і рекреаційної сфери, які стосуються історичної сфери. Тобто на території кожної області є багато історичних пам'яток, які варто відвідувати. Але, звісно, що всі історичні пам'ятки потребують реставрації і також цікавих таких екскурсійних маршрутів. Потребують оновлення також дорожня інфраструктура для того, щоб будь-який турист або відвідувач міг легко дістатися до будь-якої громади і йти по певному маршруту. Чи розглядались вже якісь спільні напрацювання в рамках проєкту «Дністровський каньйон» у вас на Буковині і на... Ну, я переадресую це запитання, власне, пану Віктору. І хотіла би долучити до нього також і момент сильних сторін буковинських громад, якщо ми говоримо про реалізацію проєкту. Доброго дня, шановні слухачі. Чернівецька область в Дністровському каньйоні представлена найбільшою кількістю громад. З нашої області 12 громад – це є громади, які тим чи іншим чином дотичні до Дністровського каньйону. Громади є різні, є більш успішні, є громади більш депресивні, ті, які знаходяться, скажімо так, в тупіковій частині Дністра. І тому однозначно, що цей проект він допоможе громадам розвиватися. Безпосередньо наша агенція взяла на себе частину роботи як розробку державної програми, яку ми хочемо ініціювати на наступний рік. І дуже буде гарно, якщо Дністровський каньйон буде фінансуватися окремим рядком бюджеті, це буде взагалі дуже прекрасно. Це, по-моєму, це з моїх запитань. Це є мрія наша. І на сьогоднішній день ми запланували таку робочу зустріч, яка має відбутися 3 числа в нашій області, для того, щоб обговорити безпосередньо вже проект державної програми, який потім, я надіюся, ми зможемо заповнити безпосередньо конкретними завданнями, тобто що зробити, до якого часу зробити, скільки це буде вартувати, з чіткими дедлайнами, з чітким фінансуванням, тому що тільки так можна досягнути загального результату. Ця робоча зустріч буде проводитися на базі Агенції регіонального розвитку Чернівецької області, з кожної області будуть представники, ми десь плануємо, що це десь буде 4-5 представників з кожної області. Також інші громади зможуть підключитися безпосередньо в Zoom і бути учасниками нашої такої робочої наради. Під час наради також ми плануємо обговорити взагалі такі речі, як концепцію, стратегію взагалі Дністровського каньйону, а також інституційний механізм, тому що поки що ми всі працюємо на ентузіазмі, поки що лише віримо у світле майбутнє, але ж повинен бути орган, який буде консолідувати наші побажання, буде об'єднувати зусилля, ну, скажімо, і представляти також Дністровський каньйон на перших порах це на рівні держави, а в майбутньому, я думаю, що і на рівні європейському. Скажіть, пане Вікторе, от про те, хто би мали консолідувати і бути центром, де буде, от, власне, офіс Дністровського каньйону? Можливо, це буде Городенка, яка ініціювала проведення форуму, чи якесь інше місто? Питання це на сьогоднішній день обговорюється, і я думаю, що ми знайдемо компроміс, де повинен знаходитися центр безпосередньо. Але представники робочих груп, це буде мудро, якщо будуть представлені в кожній області. Я обговорювала цю ініціативу з Тетяною Татарчук, це керівниця Чернівецького регіонального офісу програми «Юрізі групою». Із її слів, регіональний розвиток можливий за умови перетину трьох типів інтересів – екологічного, економічного та соціального, тобто добробуту людей. Пані Катерина від Хмельницького також вже згадувала про цей аспект. На вашу думку, чи можливо буде добитися такого в кожній громаді, яка от буде втілювати проєкт Дністровського каньйону? Перш за все, дуже приємно, що ця ініціатива була ще на базі Центру розвитку місцевого самоврядування, у свій час у 19-му році зініційована Олексієм Грушком, але тоді закінчилося тільки спільною нарадою. Але по суті вашого питання скажу, що кожна громада, вона є індивідуальна. В кожній громаді однозначно, що є драйвери, тобто ті, які будуть проштовхувати, ініціювати, розробляти, добиватися, і є більш, скажімо, пасивні.
Тому однозначно, що ті, які запропонують більше напрацювань, однозначно, що вони будуть більш попереду. Або тих, в кого є на сьогоднішній день більша база. Тому потенціал кожної громади є різний, і результат однозначно, що однаковий у всіх громадах, неможливий. От ми чули, як на Хмельниччині вже розвивають, власне, і конкретно, які атракції є, в яких населених пунктах. Що можемо сказати про Буковину? Хто у нас вже є в лідерах, хто говорив? Ми на сьогоднішній день тільки збираємо ті, скажімо, можливості і ті атракції, які є в кожній громаді. Тому що є певні атракції, які вже на сьогоднішній день розкручені, скажімо так, та ж сама Хотинська крепость, так? А є атракції, про які, скажімо, мало відомо, але вони є цікавими, вони є, допустимо, на території Юрківської громади є дуже багато печер. Печери підтоплені, але і до них добратися – це проблема. Але вони є. І тому на сьогоднішній день іде просто збір такої інформації з наших усіх громад про те, що є на теренах громади, і про те, що би ми хотіли зробити для того, щоб розвинути свої атракції. Дякую вам, пане Вікторе. А далі послухаємо, які практичні напрацювання у реалізації проєкту «Дністровський каньйон» є у Тернопільській області. Наша колега Наталка Колтун поспілкувалась із директоркою Департаменту культури і туризму Тернопільської обласної державної адміністрації Світланою Байталюк. Вона очолювала тернопільську делегацію на форумі громад Дністровського каньйону. Громади Чортківського району запрошені до співпраці у рамках міжмуніципального проєкту. Це Борщівська, Бучацька, Заліщицька, Золопотіцька, Івано-Пустинська, Коропецька, Мельниця-Подільська, Монастириська і Товстенська. Минуло 3 місяці з часу підписання цього документу. Чи є вже якісь практичні кроки з боку голів громад? Є, звичайно, кроки, ну не такі суттєві, але місця розташування, зелені садибі більше відкриваються. Також у нас запланована співпраця Департаменту культури та туризму з Золопотіцькою громадою на облаштування стоянок. В рамках цього проєкту входить і те, що наш місцевий кластер ми створили. Це наприкінці ще травня, тобто ніби передуючи ці події, але він абсолютно вписується в канву розвитку Дністровського каньйону. Під егідою Чортківської територіальної громади 7 територіальних громад Тернопільщини та ще тодішнє управління туризму Тернопільської обласної державної адміністрації підписали перший в області електронний меморандум про утворення туристичного кластеру «Тепле Поділля». Південне Поділля, на території якого знаходиться і сучасний Чортківський район, вирізняється великою кількістю історичних і природних пам'яток. І якось так склалося історично, що на цих територіях завжди було багато туристів і мандрівників. І от, власне, «Тепле Поділля» планують через магніт і Дністровського каньйону, структуру якого можна нести цю нашу одиницю таку, більше розвивати території, вже так якби йти на розширення території від Дністровського каньйону. От разом з тим є співпраця з іншими містами, іншими громадами по різних берегах, і є такі вже менші проекти, тобто в рамках Дністровського каньйону, такі локальні обміни, наприклад, якимось цікавим досвідом впродовж проведення якихось своїх свят, фестивалів. Може, воно не таке локально об'ємне, але на місцевому рівні, і з часом ми бачимо в цьому перспективу, що воно стануть такими хорошими складовими. Також більше золотецькі громаді працюють над формуванням локального туристичного продукту і створенням туристичного інформаційного центру. Хоча Дністровський каньйон вони ніби не входять, більше Золотецька громада, але в цілому ця територія наближена і вона вже є цікавим об'єктом через те, що навіть в самій громаді є дуже цікавих 5 історичних об'єктів. Там печера Вертеба, одна єдина в Україні печера-музей. Там парк Сапєги, де, власне, була розкопана в 19 столітті перші елементи трипільської культури. Там є древнє городище, поселення дохристиянських народів. Є неймовірно цікавий об'єкт на берегах Стрипи, це село Монастирок, це об'єкт паломницького туризму. Якщо ми розглядаємо питання розвитку Дністровського каньйону, власне, в рамках цієї угоди, ми як департамент культури та туризму стараємося облаштувати QR-кодами всі такі визначні місця і розуміти, чи продовжувати подорожувати цією місце, чи змінити свою локацію. Ми повинні розуміти, що ми маємо
такий скарб, який би маємо зберегти і розвинути, і залишити наступним поколінням. Це наша місія. І от, власне, от те зібрання, один великий кластер з 4 областей, Дністровський каньйон, це велика місія збереження Дністровського каньйону. Нагадаю, журналістка Суспільного Тернопіль Наталка Култон спілкувалася із директоркою департаменту культури і туризму Тернопільської обласної державної адміністрації Світланою Байталюк, яка очолювала тернопільську делегацію на форумі громад Дністровського каньйону. І цією інформацією будемо завершувати програму. Нагадаю нашим радіослухачам, ви слухали спільний проєкт 4 філій Суспільного Хмельницького, Чернівців, Тернополя та Івано-Франківська. Наступний етер слухайте 10 листопада о 12:20. Для вас у Хмельницькій студії працювала журналістка Інна Ніколаєва, у Чернівецькій студії Інна Стефанець. Дякуємо усім за увагу, залишайтесь на Суспільному.